коротке відео про мій гріб, який я допіру знайшов. Всім добра і щастя. Хто ще не бачив мене і не чув. Це дубина. От гріб. Дорога. Хто не вірить. От він. Такий. Бачите, тримається добре. Гриби не підставні. Знімає, як є. Деколи можна пожартувати, правда. Якби були сітки гриби, червона шапка якась така схожа на підосичник. Ну то майже березина вже там. Дубина березина. Перемішка. Водкий грибок, всім дякую.